Українські сім'ї, які з 1 вересня віддали своїх дітей до французьких шкіл, почали отримувати листи з проханням оплатити харчування. Навчальні заклади ці квитанції надсилають електронною поштою. У цих документах вказана сума, яку необхідно сплатити. Спосіб оплати – перерахування на банківський рахунок або ж сплата готівкою до каси школи чи коледжа. Про які гроші йде мова і чи треба сплачувати українцям усю суму, дізнаємося у Євгена Павленка. Вітаю, колего. Так, вітаю, студія. Дійсно, у Франції закінчилися двотижневі канікули, з понеділка вже діти всі пішли у школу. Під час, оце останні дні перед канікулами, всі отримали, батьки отримали листи. У Франції, де розсилка листів, де вказано, що треба сплатити за харчування. Те ж саме стосується і біженців з України. Всі, без виключення, французи і українці отримують такі листи. От що можу розказати. Там вказано, що за дитину треба заплатити 182 євро. З розрахунка 3,60 євро харчування на один раз. Мова йде про період з вересня і по кінець грудня. Навіть не по кінець, бо в кінці грудня знову починаються канікули різдвяні і тому період. Але є такий нюанс, що у Франції, от, наприклад, старша школа, вони 5 днів, не всі 5 днів на тиждень харчуються. У них вигода, що якщо заняття триває до 12-ї години дня, то тоді обіду немає. Тобто з 5 днів це 3 дні вони харчуються. І ось за це треба сплатити 182 євро. Але є нюанс. Якщо ви коли писали, подавали заяву до того, щоб поступити в коледж, наприклад, то українцям пропонують, я вже розповідав про це, заповнити якісь документи, де ви просите компенсувати чи взагалі повністю оплатити харчування та надати дитині стипендію. Відповідно до її знань, ось оцей фактура, або як у нас кажуть, чек, у Франції це називається фактура, це є початок до того листа, який я тільки щойно зазначив, про прохання. І те, що соціальний працівник мені розповів, у коледжі всередині цього місяця будуть збиратися комісія і будуть розглядати окремо ці всі справи. Бо не лише це, звичайно, що просять українці, але і малозабезпечені сім'ї теж просять до допомогу. І від того, що ця комісія вирішить, дитина буде платити, не платити сім'я жодного євро, або, як пишуть, наприклад, у різних каналах в мережах, які вже тут люди побували, це може бути 10% взагалі. Тобто цей процес зараз триває, і українці всі чекають на рішення оцих комісій, ну і, звичайно, що від того буде залежати оця вся сума, яку вони сплатять за обіди. Студія. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Дякую, колего, і до наступних зустрічей в ефірі.